Так, друзі, всіх вітаю. У нас сьогодні патріотичний подкаст черговий, і ми запросили Олексія Кавлака, який є одним з керівників Всеукраїнської громадської організації «Український легіон». Вітаю, Олексію. Вітаю, друзі, вітаю всіх. Всіх однодумців. Так. В нашому патріотичному подкасті ми зазвичай починаємо з таких питань, тобто про тебе більше, так, про те, де ти народився, скільки тобі років зараз, да, і чим ти займаєшся, чим ти займався до того, можливо, яка освіта у тебе, тобто більше про тебе такі питання особистого характеру. Ну, добре, звати мене Кавлак Олексій Іванович, я 77-го року народження. Освіта в мене бакалаврат юридичний, вища фінансова і ще отримана освіта рятівника ще при Радянському Союзі. Перша була рятівник на воді, потім була сертифікація Української військово-медичної академії як парамедика, потім була сертифікація Червоного Хреста як рятівника, волонтера Червоного Хреста. Потім була сертифікація Наукової ради МОЗ по ДТП, Всеукраїнська рада реанімації, Європейська рада реанімації. Тобто, окрім національно-патріотичного виховання, дуже плідно працюю саме в сфері домедичної допомоги, в сфері праці на вулицях безпосередньо, в отрядах, організації медичного супроводження і навчанні. Загальна мета, якщо... Ти от почав з того, що там була і фінансова у тебе освіта, і ще інша бакалаврат. А як так вийшло, що от ти прийняв рішення саме піти по шляху, скажімо, от, ну, рятівництва, цієї саме справи, да, допомагати людям, рятувати їх? Ну, це досить цікава історія вийшла. Так вийшло, що поки я вчався в університеті, да, ми з друзями кожного року вирушали в походи. Ми вирушали по лісах, по полях, по горах. Ми дуже любили відпочивати в Криму. У нас було місце, де ми збиралися і проводили майже кожен рік по 10-15 днів. Це була бухта Ласпі, скала Ласпі, де ми повзали. І також вийшло, я відповідав завжди за медичний супровід, організацію групи. Ну, саме тому, що було навчання по ДОСАФу, саме тому, що ця тема була цікава, саме тому, що, мабуть, я добре вмів жгутувати, бинтувати, психологічно заспокоювати, ну і все таке інше. Це ще студентські роки? Так, це були ще студентські роки. І ось коли прийшов 14-й рік, коли прийшла війна, один із людей, з котрими ми ходили в походи, подзвонив з проханням приїхати до навчального центру в Дівічки, тому що у них планувався вже виїзд на передову, а до них прийшли вчити медики, що не знали, що таке целокс. Тобто прийшли вчити люди, що не знали, що таке гемостатичні бинти. Андрій тоді подзвонив, сказав, що Олексій Іванович, ну приїжджай, бо фронт вже поруч, а взагалі біда. Ну так і вийшло, що в 14-му я якось повернувся до цього процесу, сформував першу групу з 5 осіб, і ми виїхали до учбового центру в Дівічки. А клас в нас був, слухачі, це майже всі були офіцери від старшого лейтенанта до майора. І всі вони роз'їхались по підрозділах, ну, половина майже роз'їхалась по всіх секторах, і... Скажімо так, декілька з них почали дзвонити, казати, що шановний, у нас тут з медициною біда, не могли би ви приїхати, повчити наших, попрацювати, всяке таке. Ну, так от і покатило, 14, 15 ще. А до 14-го року основна твоя діяльність, якби, в чому полягала, в якій сфері? Фінансовій сфері. Я, ну, в мене було дві фірми, є. Були дві фірми, працювали по фінансовому, по юридичному супроводженню, і з роздрібної торгівлі була моя сітка з магазинів. Тобто до війни в мене домедичка це було саме туристично-екстремальне для своїх супровід групи, своїх особистих друзів, з котрими ми все це робили, працювали. Ну і тоді, по-моєму, ще один чи два рази з Червоним Хрестом виходили в чергування. Зрозуміло.
А скажи, будь ласка, народився де ти, в якому? Ти в Києві народився чи в іншому? В Києві народився, хоча за національністю по батьку я болгарин. Белгарин. І якось підтримуєш ці якісь етнічні, не знаю, зв'язки? Ну, в мене батько все життя прожив майже на Україні. Да? Сам особисто, він, вся наша родня болгарська, вона з Молдови. Чому, коли повертали Болгарію туркам, Російська імперія, знімали з цілої родини, цілі діаспори, да? Тому що боялись, що турки будуть вирізати повністю всіх. І так, три села, в котрих у всіх одна майже фамілія, да, Кавлак, переїхали до Молдови. У нас таких, як ми, називали безсарабські болгари. В Болгарії є містечко, воно називається теж по моїй фамілії Кавлак. І щось мені каже, що якщо туди приїду, там ну, чверть населення, може половина, буде теж мати фамілію Кавлак. Я все збираюсь поїхати туди, ну якось це не складається. Але колись обов'язково це зроблю. Зрозуміло. Зрозуміло. Слухай, ну, як ми вже затронули тему про початок війни, да, і Революція Гідності, питання тоді таке, як вплинули ці події на тебе? Ну, крім того, що ти почав безпосередньо навчання, да, оці курси, допомагати вже так прям в прямому розумінні цього слова, але, можливо, якось всередині тебе змінили ці події або твоє ставлення, світогляд. Чи, в принципі, ти таких патріотичних поглядів мав їх і раніше? Ну, розумієш, фраза «патріотичні погляди» в випадку саме надані першої допомоги не дуже зрозуміло. Допомагати треба всім, хто отримав травму, хто отримав проблеми, якщо це не ворог. А коли у нас була Революція Гідності, то з обох боків були українці. Просто одні українці були звірячі, да? А інші були справжні. І ці справжні українці зробили такий собі моральний маяк для нас усіх. Я тобі скажу, що всі зразу починають казати про Революцію Гідності. Я вам нагадаю, що до цього була ще оранжева, помаранчева революція, так? І, мабуть, всі забули, що тоді вийшло на Хрещатик в мороз, в холод, в мітель майже, ну, мільйон людей, мільйон киян, і все це було дуже по-доброму, з посмішками, лагідними, хоча це був перший раз, коли в Україні розложили таку межу, що були біло-голубі і були помаранчеві. І вже тоді стало питання перше, що ці навички, що колись було отримані, коли і підтримувалися з вміння рятувати людей, що вони вдруг можуть стати дуже в нагоді. Коли була безпосередньо Революція Гідності, коли були поранені, коли були вбиті, знов-таки це питання стало дуже гостро, що ну, людей, що вміють працювати на вулиці, людей, що вміють робити з підручних засобів рятівні речі, що їх дуже мало. І хоча у нас шостий рік війни, так, ситуація не помінялася. Тобто у нас йде реформа швидкої допомоги. У нас є проблема з цим, тому що ну, зарплатня робітника швидкої допомоги і ризик, котрий він себе підставляє, підпідрігає, да? Це приводить до того, що все більше і більше людей, що мають бажання, щоб їх близькі жили, виживали, повинні вміти надавати першу допомогу. А з цим у нас до сих пір дуже все складно. Зрозуміло. Ну, але крім того, щоб надавати домедичну допомогу, да, і навчати людей, я маю на увазі якось в плані от, відчуття, що ти все-таки ну, українець, що ти громадянин цієї країни. От в цьому плані, які відбулись? Я зрозумів. Так. Так. Ну давайте так скажемо. Для мене взагалі це особисто дуже важлива штука, тому що мати в мене українка, батько болгар, так? І саме тому, що я можу порівнювати дві культури, я можу порівнювати деякі речі, що не бросаються в очі більшості наших громадян, я можу казати, що відчуття, що ми живемо в такій країні з такою історією, з такими людьми, з такими моральними імперативами в цих людей, це повод високо тримати голову. Да?
це повод не стіснятися того, коли кажеш, що я громадянин України, а гордитися цим. І Революція Гідності до цього просто це поштовх був. Це було все до неї, просто вона все це дуже сильно підкреслила. Коли ми з аморфної маси вважали себе, можливо, хтось аморфною масою, але вдруг ми відчули, що є речі, що нас єднають з будь-якою штуковиною. Коли в Росії стався пожар і згорали люди в торговому центрі в Сибиру, да? Я тоді ще писав, що якщо це було б у нас в Україні, би там би без всякого би дозволу нікого б не чекали. Розібрали б ті двері, винесли тих людей, тому що у нас менталітет людей, що не будуть чекати. Вони все зроблять самі. І це круто. Це свобода. Свобода в душі. Зрозумів твою позицію. А давай тоді перейдемо вже безпосередньо ще до організації «Український легіон», так? Тобто, так. Коли вона була заснована, що стало поштовхом для її заснування, да? І хто там був засновника в ініціативній групі? Наша організація всеукраїнська, тоді вона була лише столична, це був Київський легіон, але потім він перетворився на Всеукраїнський легіон. Вона була заснована з війною. І ідея була тоді «Київ не здамо». Тобто, ну, я думаю, що всі розуміють, що дуже багато людей до цього, так, вони в армію потрапляти не мали бажання. Так? І коли прийшла війна, дуже багато розумних, фізично таких добре підготовлених хлопців та дівчат вдруг зрозуміло, що воювати вони не вміють, а ворог вже на порозі. Тобто, може, Кримом все не закінчиться. Донбас, а від Донбасу Дніпро, а поруч Херсон, Миколаїв. Тобто, якщо чухати задницю і нічого не робити, то може бути ситуація, що ти будеш зустрічати ворога, не вміючи взагалі нічого. Оця ідея тоді підштовхнула групу ініціаторів, во главі них стояв Святослав Стеценко, полковник в минулому, і зробили перший набір, перша група людей, що назвала себе «Український легіон», майже було там, по-моєму, 12 всього, але вже через місяць-два сказали, що набирають другі, там вже було 30. А от на третій набір, коли потрапив я, це був серпень, якщо не помиляюсь, чи серпень, чи вересень, не пам'ятаю вже, нас було вже 600. І ідея була навчитись базовим речам, що потребують саме піхотинців. Тобто воєнкомат, навчання, це тобі відправляють на 10-денне навчання зазвичай, потім ти їдеш в частину, де підвищуєш свої навички. А якщо ти все починаєш це робити ще вдома, то в тебе набагато більше часу підготуватись. І всплила ідея територіальної оборони на кшталт того, що є, наприклад, в Кайселіт, да, в Литві, і таке саме. Тобто територіальна оборона, коли ти з сусідами готуєшся, якщо захищати свій дім, свої родини, злагодження проводиш якесь, зброю офіційно купуєш, щоб вона в тебе лежала вдома. Оце були тоді базові ідеї, що об'єднували однодумців. Ну, а що те виросло? Виросло майже в 9 напрямків, наприклад, один з яких саме національне патріотичне виховання, через яке ми і познайомились, да, і зараз розмовляємо. Але базова ідея масової вишки, масова підготовка населення до боротьби, в тому числі підготовка до служби в армії, в збройних лавах, в Збройних силах України, це є до сих пір фундамент організації під назвою «Український легіон». Якщо колись це було «Київ не здамо», то зараз це «Україну не здамо». Ну, якось це пафосно звучить, але ми від цього відштовхуємося. А скажи, де є ще от на даний момент, ну, як осередки чи філії Українського легіону? Чи в основному все-таки зосереджено в Києві основний кістяк інструкторів, да, які навчають інших по Україні в тому? Ну, найбільший осередок в столиці в Києві. Але окрім цього, Харків, Львів і от зараз майже місяць, як відкрився Житомирський філіал. Ми свої програми навчання даємо всім, хто бажає їх отримати. Ми, як інструктори, виїжджаємо в будь-яке місто, наприклад, колись нас запросили там
на Західну Україну провести навчання інструкторів, що будуть потім навчати місцевих хлопців, що готуються до Збройних сил України, до вступлення до Збройних сил України. Тобто статут громадської організації, де прописано, що ми повинні робити, там чітко це каже. Хлопці, ми як хаб виступаємо. Маєте бажання, все отримуєте безкоштовно. Маєте бажання, допоможемо, чим зможемо. Мета у нас одна, ворог у нас єдиний. Ну, десь так. І головне, ми поза політикою. Ну, у вас немає задачі прямо набрати якомога більше там членів організації, да? Ну, навчити їх, зрозуміло, але щоб вони вступили до ваших лав. У вас Ні. в лавах організації це саме інструктори професійні, наскільки я розумію, так. А мета навчити якомога більше людей. Так, так? Тобто, все так. Зрозуміло. Скажи, а чому вирішили відкрити напрямок національно-патріотичне виховання? Тобто, хто подав таку ідею і яка причина от саме, да, спрямувати увагу і на цей теж напрямок? Ну, ідею подав я, тому я і очолив цей напрямок в Українському легіоні. В мене, так сказати, відповідальність зараз за два напрямки. Масове вишкіл населення з надання допомоги, перше, і друге, національно-патріотичне виховання. Можливо, це не дуже правильно, але поки що виходить так, що очолює обидва. З чого почалося? Ну, дивіться, людині, що було 16 років на початок війни, їй зараз скільки? Людині, що було 10 років на початок війни, їй зараз скільки? Тобто, зламати цю картинку, зламати цю проблему, ну, фактично, можна лише виховання, а потім військовою справою. Головна проблема в головах. Головний ворог в голові. Треба роз'яснювати, що ми маємо чим пишатись. Треба казати знов і знов. Ми, українці, це звучить гордо. Ти можеш бути вірменин, болгарин, єврей, це не має значення. Ти українець, якщо ти поважаєш цю країну, живеш в цій країні і готовий за цю країну воювати. Ну, десь так. Пафосно, але десь так. Скажи, а в Українському легіоні, от крім тебе, хто ще в команді, хто в керівництві, та, по-перше, тобто я так розумію, що Стеценко, він уже не є керівником, та, організації, ні. А хто ні. зараз є керівником і хто в команді от основних людей, які розвивають організацію? Ну, по-перше, наш голова. Коли пан Стеценко відійшов із справ, да, і зайнявся більше таким, можливо, мілітарі напрямком, були проведені з'їзд всіх членів організації, і був вибрано Олексій Санніков за позивним Зінгер. Це людина, що була в першому ще наборі, коли все це саме збиралось, розгорталось. Як на мене, чудовий організатор, що вміє підкреслювати бажання і робити те, що ми робимо. Він відповідає за загальну координацію. Є напрямок розвитку безпосередньо територіальної оборони. Її очолює Олексій Лапін, допомагає пан Голубчик, да, Саша, з котрим ти особисто був знайомий, саме коли ми працювали як інструктори з Нацпатвиховання. Є напрямок юридичної підтримки всіх патріотів і безпосередньо юридичної підтримки легіонерів і впровадження ідей на законодавчому рівні, з нашої точки зору, правильне. Відповідальна за це Маша Кушнір. Є блок безпосередньо інфобезпеки, інфогігієни, тому що боти, російська хрень, що нам зліється в уші постійно, вона потребує вже, мабуть, спеціаліста, котрий буде роз'яснювати, як не піддаватись цьому впливу. Робить це чудова дівчина Валентина Афанасьєва, що з нами працювала на нащадках війних, саме по кібербезпеці, і що неустанно повторює, що друзі, ми живемо вже в вік інтернету, ми живемо в вік соцмереж. Мало робити все фізично, це обов'язково треба підкреслювати в соцмережах, в Ютубі і таке саме. Так, що я забув? Ну, домедично на мене, Нацпад на мене. А безпосередньо навчання наших хлопців, що проводиться кожного тижня з військової справи, це у нас Юра Зарьонов на позивний РАМ.
Тобто в нас вже багато напрямків, кожен напрямок має свого координатора, в кожного координатора є своя команда, не менше ніж 5 осіб, зазвичай це 10, наприклад, по напрямку нацпад виховання, за який відповідає в мене 10 людей, безпосередньо людей, що мені допомагають організовувати різні корисні речі. По напрямку до медичної допомоги в легіоні, в нас, ну, в мене безпосередньо, людей, на котрих я можу спиратися, більше 30. Наприклад, от зараз в нас йде свято Незалежності. Будуть масові заходи в Києві. Ну, ми будемо робити медичний супровід, наприклад, одних з колон. Тобто розподіляємось по двійкам, по трійкам, по аптечкам, координуємо з Червоним Хрестом, координуємось з швидкою, ну, з екстреною медичною допомогою. Ну, працюємо. Десь скажи, от ви ж все одно як громадська організація, тобто це волонтери, по суті, можна сказати, так? Так, так. Чи є якась підтримка з боку, там, не знаю, держави, бізнесу, якихось інших осіб, чи ви все-таки витягуєте досі на своїх плечах це все? Ой, дуже таке колюче питання. Розумієте, підтримка будь-яка з боку бізнесу, це будь-якої політичної фігури, це одразу, ну, дуже сильно бросить тінь саме на те, що ми громадська організація. Тому майже все ми робимо за власні кошти. Якщо є якась ініціатива, людина кидає кліч, і ми скидаємось грошима під цю справу. Якщо брати безпосередньо допомогу державі, то, наприклад, наш захід «Нащадки вільних», що ми з тобою особисто, да, колись запроваджували, він все-таки отримав вже підтримку державі в лице тоді Міністерства молоді по спорту. І цього року, якщо ковід все-таки не зламає всю картину, буде п'ятиріччя цього заходу. Ми подаємось на обласні програми. В Київській області вже третій рік ми безпосередньо працюємо з вчителями, ми працюємо безпосередньо з підлітками з цього напрямку. І нам, ну, у нас три програми отримали фінансування саме з обласного бюджету або відділу національно-патріотичного виховання Київської області. Де дуже все складно? По місту Києва. Щось у нас ніяк не виходить отримати якусь підтримку по столиці. Так що виходить дуже дивно, що на фактично всеукраїнському рівні, по лінії міністерства, да, підтримка все-таки, ну, хоча б там ідеологічна, а взагалі-то, можливо, і фінансова, можна якось отримати. На місцевому рівні все дуже стає складним. Ну, от останнє, що було, повідомили, що виграли ми програму по місту Вишневому. Да, будемо працювати там. Подивимось. Взагалі-то, я так розумію, що справа в тому, повинні бути люди, що постійно, професійно долбляться в ці державні програми, подаються, пишуть, нагадують, в нарадах працюють, в комітетах працюють, в громадських. Але це потребує дуже багато часу, і це фактично вже не волонтерська діяльність повинна бути. Бо якщо ти все це робиш, тобі, ну, час на за те, щоб заробляти гроші, щоб кормити сім'ю, то вже його нема. Це має бути так, професійна робота, я згоден. А ще таке питання. От як ти вважаєш, яка модель має бути в Україні в плані і домедичної допомоги, навчання, скажімо так, основам, і в плані національно-патріотичного виховання взагалі? Тобто держава має функції ці передати громадським організаціям, ну, кваліфікованим, та, які мають досвід, які, скажімо, сертифікацію яку пройдуть. Чи держава самостійно має створювати органи, якісь структури державні, які будуть цим займатися, от як ти кажеш, на постійній основі? Ну, з моєї точки зору, це повинен бути паралельний процес. Чому? По-перше, якщо віддати все це на откуп громадським організаціям, спілкам, асоціаціям і таке саме, ну, скільки у нас фейкових таких організацій? І тоді якийсь там, умовно, державний діяч, да, що створить там десяток таких фейкових організацій, він дуже легко перетягне всі ці фінансові потоки, що повинні йти на нацпад виховання, наприклад, себе до кишені. З іншого боку, це потрібно все-таки робити. Тому, наприклад, мені більш всього подобається, коли це працює через конкурс проєктів. Коли, якщо нормальна комісія, да, вона це
можуть оцінити, а враховуючи все-таки, що ми один одного майже всі знаємо, дуже класно знаємо, де фейкова організація, де люди постійно працюють. З іншого боку, держава в обов'язковому порядку повинна працювати в цьому напрямку активніше, і з моєї точки зору, якщо це буде робитись через ресурсні центри. Тобто створюватись центри нацпадвиховання, наприклад, і територіальної оборони. Тобто туди підтягувати найкращих інструкторів з громадських організацій, з волонтерських, з державних посад, наприклад, ДСНС, наприклад, там Нацполіція, у них теж є відділи, що працюють з підлітками. Військові обов'язково повинні долучатися, щоб люди, діти, підлітки мали бажання йти до лав війська. І через ці ресурсні центри це відпрацьовувати. Бо зараз система через освіту, через школи це робити, фактично вона не працює. Єдине, що можна так от поаплодувати, це гриб Джура, що вже все українська, набирає оберти саме на рівні освіти, але все українське, нацпадвиховання. Все інакше це фактично ложиться на плечі місцевих небайдужих людей. Умовно кажучи, є фастові Юра Пустові, фастові в Київській області, де працюють осередки в ОФО, так, йде постійна робота з нацпадвиховання. Умовно, в Миколаєві нема такого, ну, не в Миколаєві, там є люди добрі, в Херсоні. Нема ким чим зайнятися. І все там дуже так, ні шалка, ні валка. В Запоріжжі ми мали бажання провести всеукраїнські сльоти-заходи. І все, відмінили, тому що місцева адміністрація дуже-дуже копалася, і в ітогі з'ясували, що воно, може, нахіх не треба. Я зрозумів. Тобто ти маєш на увазі, що має бути партнерство, да? Держава, громадськими організаціями. Ну, супер. Теж підтримую, в принципі, таку модель. Єдине, що треба хорошу комунікацію з обидвох. Обов'язково. Да, бо комунікація вирішує все. Тим паче в такому важливому питанні, як виховання дітей молоді, дітей дорослих. В тому числі, якщо ми говоримо про домедичну допомогу, так, реагування на надзвичайні ситуації. Добре, ще таке питання про український легіон. От якщо взяти рік, річну діяльність вашої організації, да, які ключові заходи, ключові проекти впродовж року ви проводите, да, от, без яких український легіон, ну, неможливий, по суті. Конкретно, можливо, назви якісь, чи от з року в рік вони повторюються? Ну, перше, це масовий вишкіл населення з військової справи. У нас за рік пройшло 3 набори, майже 100 людей пройшли по 2-3-місячному вишколу, з них третина залишилась як вже легіонери, вступили до нашої організації, будуть наші ідеї далі проштовхувати і безпосередньо тренуватись на випадок біди. Раз. Це сезонні заходи? І яка тривалість зазвичай цих курсів? Це ми робимо постійно. Зазвичай це раз на квартал. Проводиться новий набір, і там базові речі, що повинні навчати у військах, проводиться навчання ще на цивільці, на гражданці, і потім, якщо людина йде до війська, вона ще якийсь має якусь підготовку. Друге, це... Тривалість? Кажеш, що кажеш? Яка тривалість цієї підготовки? Стандартно 2 місяці. Безперервно це, чи це на вихідних? Ні. Два рази на тиждень вечірні заняття по теорії, і один раз на тиждень з 8 ранку до 16 вечора практичне відпрацювання того, що вчили по теорії на тиждень. Тобто зазвичай це на вихідних, так, коли у людей немає роботи? Так. Зрозуміло. Ще? Це перше. Друге, це наша робота по територіальній обороні. Якщо брати цей рік, наприклад, ми провели велике навчання територіальної оборони і громадських організацій, що працюють в сфері територіальної оборони. Називалося це навчання «Суховій». І я скажу, що я пишаюсь цим. Чому? Тому що в умовах ковіду ми змогли провести таку штабну роботу, що всі 200 людей були поділені по десятках, 8 чи 10 людей, не більше. Кожен з них мав своє окреме завдання по відпрацюванню, і ми змогли провести масштабні класні навчання, враховуючи повністю
все, що від нас потребує біологічна безпека саме в умовах ковіду. З ким в партнерстві, з ким ви проводили, з якими структурами державними, можливо, цей захід? Ну, по-перше, бригада територіальної оборони на Київщині. Розумієш, я в даному випадку відповідальний був саме за медпункт і відпрацювання роботи з пораненими на медпункті. Тому саме організаційна часть, да, які організації ми долучали, я, чесно кажучи, не в темі. Але я бачив, як, по-перше, до нас приїжджали представники з Міністерства оборони, представники Генерального штабу. До нас завітав почесний людина, з моєї точки зору, одна з тих знайомств, з яких я пишаюсь, Віталій Баранов. Він дуже високо оцінив те, що ми там робили. До нас завітали хлопці з Азову, саме, наприклад, з ті, що навчають азовців до медички. Да, ми там домовлялись про спільні навчання, спільне відпрацювання, спільну працю на майбутнє. Тобто гостей було дуже багато, просто я сидів на медпункті, а не в штабі. Тому всіх я не бачив і не знаю. Так, це другий і ще що? Другий, третє, безпосередньо навчання з домедичної допомоги. Ми провчили, ну, близько так 400 дітей по школах, ми провчили майже сотню вчителів по школах. Ми вчили поліцейських на їх запит по курсу перше на місці події. Ну і своїх легіонерів ми ж вчимо знов, тому що... Ви даєте якісь сертифікати після цього навчання, так? Так, є сертифікати безпосередньо легіону, але, скажімо так, окрім діяльності громадської, я відкрив ще особисто тренінговий центр з домедичної допомоги, він комерційний, але він сертифікований, тому, наприклад, нашим я ще видаю сертифікати від свого тренінгового центру, плюс те, що видає Легіон. Щоб це Aid Brothers? Так, тренінговий центр, братство першої допомоги, англійською Aid Brothers. І безпосередньо забезпечує можливість пройти саме державну сертифікацію, наприклад, Української військово-медичної академії. Тобто, щоб люди мали державний сертифікат, що надає їм право вчити потім інших людей. Зрозуміло. Так, це було третє. Що було ще цікаве? Ну, виходи, да, там, я просто не знаю, чи можна це називати досягненням, бо на це можна дивитись по-різному. Але, наприклад, коли було питання мови, скажімо так, просто ну, тут же появляється якийсь там, можливо, для когось політичний відтінок. Але там ми виходили саме сказати свою думку, сказати на вулицю, як організація, і взагалі просто... Демонструєте свою громадянську позицію. Так. І це вже відбувається майже постійно. Ну, суд над волонтерами, над... Ну, це взагалі... Коротше, я не хочу вдаватись до речей, котрі можуть бути вже трактуватись по-різному, тому що я все-таки керівник організації, і в організації можуть мати люди іншу думку. Я зрозумів, саме організація суспільно таких резонансних важливих подіях. Так. Добре. Так. Ну і нащадки вільних, напевно ж, так? Обов'язково, бо це те саме, чим треба пишатись всім, хто долучався до цього проєкту. Взагалі, я вважаю, що нащадки вільних по потенціалу можуть спокійно дойти до рівня всеукраїнського гріджура, створити всеукраїнський гріджура здорову конкуренцію, що поштовхне і джуру розвиватись краще, і нащадки вільних працювати активніше. Давай коротко пройдемось, можливо, не всі, хто будуть дивитись, розумітимуть, про що мова, тобто який формат цього проєкту. Нащадки вільних? Так. Формат в тому, що команди з різних областей України з'їжджались в одне місце. Перед тим, як з'їхатись, вони кидають інформацію, що за команда, відеоролик, чим вони займаються, про що думають. І коли вони з'їжджаються, вони повинні попрацювати, повчитись речам, що з моєї точки зору треба вкладати в голову підліткам, поки що вони підлітки. Тобто вони вчаться безпечно працювати зі зброєю. Чому саме безпечно? Тому що в нас дуже багато зброї в населення і дуже багато цієї зброї в вибух стріляє.
стріляє тоді, коли вона не повинна це робити, і коли люди не мають бажання цього робити. Дуже багато таких випадків. Тому безпечне поводження зі зброєю. Вони вчаться надавати першу допомогу. Ну, тому що, з моєї точки зору, вміння врятувати іншу людину – це необхідна частина патріотичної людини. Отак скажу. Навіть так. Вони вчаться працювати по виживанню. Це фактично йде туристична програма, як в'язати вузли, як орієнтуватись по сонцю. Ну, туристичні різні класні штуки. Третє. Четверте. Саме безпосередньо національне патріотичне виховання. Там є конкурс «Герой моєї землі», коли команда повинна приготувати розповідь про героя земляка. Тобто Житомирщина готує розповідь про героя Житомирщини, Київщина готує про Київщину, Черкащина про черкащанина. І з моєї точки зору дуже класно, коли розповідають саме про живих героїв, не про мертвих. Ну, наприклад, мене дуже вразила історія, кому Кривий Ріг це робило, коли вони хлопці розповіли про сусіда, що відкрив пікарню. Коли прийшла війна, пішов на війну, відслужив рік, повернувся і знов відкрив пікарню, і в нього самий класний хліб у місті. Ну, як на мене, це найкращий приклад героя. Так, що в нас далі? Національна ідея. Там ми просто спілкуємось. Ми розмовляємо, ми обмінюємось думками, і там нема різниці, чи це підліток, чи це дорослий. Всі рівні. Ми розмовляємо про базові речі. Що таке любов до землі? Хто такий взагалі герой? Хто такий герой України? Чому на цю постать можуть бути різні погляди? На події, що сталися в Україні, наприклад, в 1918 році. На події, що сталися зараз. Да? Ми розмовляємо, обмінюємось думками, і це дає дуже класні результати. По-перше, для нас, для людей дорослих, да, дуже цікаві речі вскриваються. І для дітей дуже цікаво, багато дітей, їх вже дітьми не назвати. Це маленькі дорослі. Да, вони для себе дещо відкривають цікаве. Так, що я забув? Ну, творчі ще частина. Обов'язково. Науковий чарівник, тобто це йде в форматі занімательна фізика, колись було таке. Тобто, як зробити так, щоб яблуко давало електричний струм? Класно було. Що там ще було, хлопців? Як пройтись по воді? Тобто, вони робили таку консистенцію жидкості, щоб по ней можна було ходити. Ну, можливо, з точки зору науковця це прості речі, але для мене, наприклад, чистого гуманітарія, це було дуже цікаві речі, а діти взагалі були підлітки. Взагалі були в захваті. Хореографія? Хореографія, тому що мова тіла, так, хореографічна завжди кожен рік змінюється, можливо, трохи, але мова тіла раз, спілкування два, і взагалі ж треба якось і біля вогнища поплясати. Кожен вечір, інформаційна безпека у нас була кілька разів, і підприємництво. Так. Дуже було незвично, коли діти спробували віртуально заробити. Діти офлайн віртуально заробляли віртуальні гроші, але використати їх можна було знову у житті. Тобто я добре пам'ятаю, як за один наш нащадковільнівський купон можна було замовити, щоб тобі інша команда вишила на рюкзаки, наприклад, знак цікавий, той же тризуб. Тобто це не гроші, але вишивку ти отримав. І от такий обмін, вони дуже так дітей, ну, дуже команди, як то сказати правильно. Здружуються, товаришують. Здружуються, так, товаришують. Тобто, окрім варти, звичайно, що як це було, окрім тренувань, де лікоть в лікоть ти працюєш, ще от з такого боку вони відкривали для себе нові грані своїх товаришів. Ну і треба сказати, що перший етап – це всеукраїнський, де команди з областей України, а другий етап – це вже переможці всеукраїнського їдуть на міжнародний, де до нас приїжджають друзі, з яких країн, можливо, ти озвучив. Польща, Литва,
Молдова. Зараз три країни, але ну, велике відчуття, що наступного разу, наступний, якщо б не було ковіду, думаю, що цього року вже було б, мабуть, 5 чи 6 стран. І якщо б не було ковіду, я думаю, що у 2020 році в нас вже, окрім всеукраїнського і міжнародного рівня, да, був би, мабуть, і обласні. Тобто дуже багато областей, що відправляли команди на нас, на нащадки вільних, вони потім піднімали питання, що їм треба провести обласні повноцінні етапи, десь так на 10-15 команд, щоб відібрати кращу команду, що вже почне боротися за ім'я своєї області. Так. Добре, давай вже так будемо трошки підсумовувати. Питання таке про плани на майбутнє українського легіону. Так, от, як ти бачиш, да, як частина, скажімо, керівного складу, да, цієї організації, український легіон через 2-3 роки, тобто, чи ви будете продовжувати циклічну діяльність, чи може у вас якісь є перспективи відкрити нові напрямки, там, я не знаю, розширитись по Україні, масштабувати? Ну, давайте спочатку з кінця. Відкриття нових напрямків, воно потребує нових координаторів. Тобто, якщо, умовно кажучи, з'явиться бажання зробити напрямок навчання всіх бажаючих роботи з квадрокоптерами, умовно, та, то треба керівник цього напрямку, що збере команду і буде відповідальний за цей напрямок. Тобто, з'являться такі люди, запропонують якусь класну ідею, там, та, і буде в нас новий напрямок. Все можливо. Але в будь-якому випадку, ті напрямки, що зараз працюють, вони будуть працювати і в наступному році, і через 2 роки, і через 3 роки. Це вже 100%. Друге. Ну, зараз у нас, наприклад, фактично є 4 міста, де ми будемо розвивати свою діяльність. Житомир, Харків, Львів, Київ. Я сподіваюся, що за 2-3 роки з'являться ще там 2-3 міста. Да? Те ж саме Дніпро, наприклад. Я зараз у Дніпрі з вами спілкуюсь. І, ну, скоріш за все, ми все-таки доведемо справу до того, що з'явиться в Дніпрі осередок легіону. В Миколаєві, сподіваюся, з'явиться осередок легіону вже у 2021 році. А по співпраці з іншими організаціями, ну, ми завжди за. Ми не політичні, тобто чим більше нас, тим менше їх. Чим більше нас, тим надійніше в тилу. Тобто все, що ми робимо, це в відкритому доступі для однодумців зазвичай. Єдина біда, що знову-знову я повторю, ми поза політикою і ми поза гризнею. Якщо є будь-яка організація, будь-яка людина, що вступила в легіон або стала партнером легіону, і вона починає нести бруд, бруд інформаційний, ну, тому що настрій в неї поганий, да? Або тому, що прийнято якесь рішення. Все, на цьому наше партнерство закінчується. Бо головна біда нас зараз – це ми постійно гриземось. Ну, з моєї точки зору. Зрозуміло. І от так ти якраз згадав про партнерство з іншими організаціями, то хочу ще спитати тебе про асоціацію національно-патріотичних організацій. Які у тебе враження від такого об'єднання, так скажемо, і як ти бачиш перспективи асоціації? Чи потрібно це розвивати якимось чином, да, щоб знайшли мову між собою організації, які включені зараз в цей процес? Ну, по-перше, це дуже потрібно, да? Тому що якщо брати з боку держави, то державі дуже складно, державним представникам рівня міністерського дуже складно спілкуватись там з десятками, з двома десятками, з трьома десятками окремих організацій. Звісно, їм простіше знайти якусь одну координаційну раду, координаційну організацію, що буде представляти зразу там 10, 20, 30 і спілкуватися особисто вже з нею, да, щоб впроваджувати співпрацю. Ну, наприклад, якийсь проєкт національного рівня, що потребує роботи там в 10 областях з нацпадвиховання, топ, і відділ нацпадвиховання, наприклад, Міністерства там молоді та спорту, наприклад, да, він йому одразу простіше спілкуватися зразу з координаційною радою, що зможуть розподілити і допомогти зразу в 10 областях, наприклад. А з іншого боку, ну, АНПО,
працює, працює досить системно, але ну, я вже бачу, що ну, блін, це робити на волонтерських засадах все стає складніше, хлопцям і складніше. Я особисто вибачаюся, я туди вхожу, але майже не працюю, саме тому, що нема вільного часу. І я просто в восторгі, що люди знаходять вільний час і продовжують це робити. А, тобто в ідеалі, звісно, було б якесь там умовно там знайти якийсь грантовий проєкт, можливо, це державний це буде грант, це не позадержавний, на саме підтримку АНПО. Тобто якась інституційна підтримка, так, як зараз говорить? Так, так, тому що ну, я бачу, що ну, 6 там, годин в день працювати по-волонтерці кожен божий день, ну це ж через місяць, через два, через три тобі вже просто твоя сім'я скаже, слухай, а ти про роботу взагалі пам'ятаєш? Це велика проблема майже кожної волонтерської структури. Зрозуміло. Ну і напрямок от, формування української громадянської ідентичності, як ти бачиш в перспективі? Тобто чи потрібно його закріпити в пріоритетах там, державної політики, да? В нашій державі, в тих умовах, в історичних, та в умовах нинішніх, які складаються, так? Чи потрібно цей напрямок зафіксувати і увагу сконцентрувати на ньому? Як твоя думка? Я белгарин по національності, тому з моєї точки зору обов'язково це треба робити. Обов'язково. І тут дуже складна робота і дуже великі запитання по цій роботі саме чому. У нас багато історичних постатей, що мають, на яких мають різні погляди різні люди. У нас дуже багато подій, на яких мають різні погляди різні люди. І з моєї точки зору, якщо працювати в цьому напрямку, обов'язково це треба робити. Це саме знайти ті речі, на яких ми всі дивимося однаково. І якщо це буде зроблено, то далі буде простіше. А от якщо цього не робити, то нас постійно буде розривати кожна інформаційна бомба, що дуже класно закидають постійно наші вороги, що роз'єднують нас саме за рахунок того, що немає якоїсь фундаментальної позиції, що буде, бо буде доведено майже до усіх. І яка зробить той цемент, да, умовно кажучи, отут ми думаємо по-різному, а отут ми думаємо однаково. І національна ідентичність, відчуття, що ти живеш на своїй землі, і ця земля називається Україна, ну, обов'язково з цим треба працювати. Твоя позиція зрозуміла. Я тобі дякую за цю розмову. Дякую, що поділився інформацією про Український легіон, ми дізнались, і про твій бекграунд певний. Будемо працювати. Дякую за твою особисту роботу і за навчання стількох багатьох людей. Я думаю, що 100% вони цей досвід використовують. І ну, залишається нам продовжувати створювати нові осередки, залучати нових людей, так, і розвивати, формувати українську ідентичність. Я знаю, чим ми закінчимо, друже. Слава Україні! Героям слава!